Новеньку школу у якості новорічного подарунку отримали школярі Томашпільщини. Школа «Довгобуд», будівництво якої було розпочато ще у 1989 році, а у 1992 було призупинено. Через брак коштів і відновлено лише у 2007 році. На її будівництво витрачено 22 мільйони гривень, з яких у 2010 році 6 мільйонів, у 2011 – майже 9 мільйонів гривень. Із 1 вересня 2007 року розпочалась добудова цієї школи. Практично за 4 роки ця школа добудована. Але найбільше коштів було вкладено у 2010-2011 році. Взагалі на будівництво цієї школи з державного місцевого бюджету витрачено понад 22 мільйони коштів. Відтепер тут отримуватимуть знання 700 учнів у 33 класах. А з 1 вересня школа поповниться ще майже на 400 учнів з 5 навколишніх сіл. Томашпільська школа є найбільшим освітянським об'єктом, який відкритий за роки незалежності України. Її проєктна потужність – 1296 учнівських місць. Окрім головної мети стати центром знань, вона має також і стати центром виховання. Причому як для школярів, так і для жителів населеного пункту. Ця школа не просто центр навчання, а це школа виховання. Ми ставимо перед собою за мету, тут діти повинні відчувати себе по-особливому. Тут висока естетика, тут хороша культура. Ми поставили перед собою завдання, щоб школа була центром виховання, духовності і моралі. В цій школі не повинні працювати вчителі, які курять, які заглядають чарку. В цій школі повинна виховуватися молодь особого сучасного складу характеру, виховані, високої культури, поведінки і особливо здоров'я. Новий навчальний заклад, окрім шкільних класів, включає в себе гімнастичний та ігровий спортивні зали, актову залу, їдальню, навчальні майстерні, стоматологічні та маніпуляційні кабінети. Тут враховано всі найсучасніші освітні технології. Передбачено кімнату реабілітації і розвантаження вчителів. Кожен вчитель-предметник має свій кабінет, який обладнаний новітніми технологіями і забезпечений сучасною літературою. Обігріває приміщення школи власна котельня, в якій задіяно сучасні енергозберігаючі технології. Це абсолютно школа нового енергопокоління, тому що тут газове опалення замінено місцевим твердим паливом. І це програма обласної державної адміністрації, яка передбачає взагалі всю бюджетну сферу перевести з дорогого експортного палива, мається на увазі природній газ, на місцеве паливо. І от сьогодні навіть ми подивилися у дворі школи, зовсім от за цим вікном, нові теплопункт опалювальні. Навіть почали рахувати керівники області, що майже на 200 гривень одна гігакалорія для бюджету області і держави буде дешевше, ніж якби цю школу опалювали газом. Вчителі відзначають переваги нових приміщень школи та акцентують увагу на тому, що завдяки такій великій матеріально-технічній базі зможуть давати дітям більш якісні знання. Ну, по-перше, по початкових класах у нас є обладнані ігрові кімнати, обладнані спальні кімнати, в приміщенні прекрасні туалети. Туалети розділені для хлопчиків, для дівчаток, нові меблі, нові шкафи. Ну, ми орендували в старій школі спортивний зал у ДЮСШ, а тут у нас два великих спортивних зали. Вони дуже гарно обладнані. Є спортивний зал для початкових класів, є спортивний зал для старших класів. Є м'ячі, є спортінвентар, є гімнастичні драбинки, чого не було у тому спортзалі. Самі школярики не можуть дочекатися, коли зайдуть в приміщення нової школи та сядуть за новенькі парти. Коли у дитсадочку вони забавлялись, то вже школа в Томашполі нова будувала. Але стала Довгобудом криза, хай трастя. Аж на два десятки років забарилось щастя. Слава Богу, відшукали гроші у державі. І нарешті народилась школа ця на славу. Аж ось вона, мрія, що дійсності стала. Школа, мов писанка, схожа на рай. Це нам пощастило, це ми дочекались, тож радість вихлюпує аж через край.
А для того, аби діти з сусідніх населених пунктів комфортно, а головне і безпечно діставалися до навчального закладу, школі було подаровано новенький автобус, який кожного дня буде наповнювати коридори дзвінкими дитячими голосами. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».